За один тиждень травня пані Ірина двічі виявила на своєму тілі кліщів. Розповідає, що першу комаху витягла самостійно. За кілька днів помітила іншого кліща. Той уже добряче присмоктався до шкіри. Ірина Дмитрівна припускає, що паразита міг принести собака. Второй клещ уже присосался очень прилично, потому что я его просто нащупала как уплотнение. И он был снят профессионально в скорой помощи дежурным врачом. И этот клещ был помещен в баночку, и, так сказать, в баночке он у меня находился. Беремо в пані Ірини ізольованого кліща і відправляємось до лабораторії. Варто дізнатися, чи не заражений він. У Дніпрі комах на аналіз беруть дві лабораторії – лабораторний центр на вулиці Щербаня, 6, та лабораторія особливо небезпечних інфекцій на Шмідта, 26. Ірина Дмитрівна – лікар, тож усвідомлює небезпеку. Клещей вот нужно в живом виде доставлять в лабораторию, которая определяет их инфицирование. И лаборатория тогда, значит, так сказать, дает ответы. А почему инфицирование? Потому что клещи являются переносчиками серьезных заболеваний, таких как клещевой энцефалит, таких как боррелиоз или болезнь Лайма, они еще называются. У лабораторії зазначають, у травні подібних випадків десятки, якщо не сотні, бо зараз пік їхньої активності. Цього року пацієнти з кліщами зверталися до медиків навіть у січні. Зима була надто теплою. Зараз роботи не початий край. За першу декаду травня дослідили 195 кліщів. Підтвердили 7 випадків бореліозу в області. 3 з них у Дніпрі. Кліщі в цьому році 30-40% інфіцировані бореліями. То есть заражены. С учетом того, что они еще голодные, поскольку население сейчас не посещает парки, скверы, то опасность возрастает. Нельзя считать, что если клещ заражен, то он обязательно заразит человека. Все будет зависеть от того, как человек будет действовать, насколько быстро он удалит этого клеща. Фахівці додають, бореліоз – інфекційна хвороба, яка протікає непередбачувано. Вона може вражати шкіру, серцево-судинну систему, опорно-руховий апарат і нервову систему. У деяких випадках хвороба може призвести навіть до інвалідності людини. Інкубаційний період бореліозу триває близько місяця. Заболевання це лічиться. Во-первых, существует і средства екстреної профілактики, і лечение проводится, нужно обращаться за медицинской помощью в лечебное учреждение, с которым заключены его декларации. Это семейный врач, который потом направляет к инфекционисту. И таким образом назначается курс лечения. Это антибиотики на протяжении 5-7 дней. Человек получает лечение и выздоравливает. Отже, як захистити себе від кліщів? Спеціалісти рекомендують користуватись спеціальними захисними спреями, а тваринам одягати спеціальні нашийники. Для відпочинку у лісі готувати закритий світлий одяг. Так легше помітити кліща до того, як він вчепиться у вашу шкіру. А героїня нашого сюжету може заспокоїтись. Вже за добу ми отримали результати дослідів кліща, якого дістала Ірина Дмитрівна. Результат тесту на бореліоз негативний. Стас Коновалов, Тарас Іванов, Ілля Ломовський. Новини 9 каналу.